Запоріжжі за добу 221 випадок захворювання. 55 пацієнтів одужали, 18 померли. Погіршується ситуація і в Україні. Третій день поспіль зростає кількість нових заражень. Протягом останньої доби захворіли понад 10 тисяч громадян. Востаннє такий показник фіксувався 11 грудня минулого року. 7202 пацієнти одужали, 191 помер. Збільшується і кількість помаранчевих зон карантину. До списку, окрім Сумської та Херсонської областей, додалась Івано-Франківська. Є два регіони зараз, в яких потенційно йде погіршення ситуації в плані виявленості і контролю над поширенням захворюваності. Це Сумська і Івано-Франківська область. Але ми наголошуємо на тому, що ризик початку зростання, такого стрімкого зростання, він є абсолютно в будь-якому регіоні України. Проте зараз ми виділяємо дійсно два регіони, в яких є станом на сьогодні одна з порівняно найгірших ситуацій. Тим часом в Україні впродовж 2022 року швидкого згасання захворюваності не очікується. Зараз ми бачимо дещо зростання. Зростання воно може бути спричиненим тим, що закінчилися свята. На святах, вихідні дні, в святкові дні ми бачимо менше виявлених випадків, менше госпіталізацій. Потім ця ситуація стабілізується після виходу із святкових вихідних днів. Тому зараз говорити про динаміку якусь чи погану, чи то навпаки покращення в якомусь регіоні зарано. В Європейському Союзі визначили нові правила перетину кордонів для українців. Відтепер дійсні ковід-сертифікати громадян, яким зробили два щеплення вакциною CoronaVac або бустерну дозу Pfizer. Але кожна держава ЄС має право самостійно встановлювати правила перетину кордону для іноземців та осіб без громадянства. У Китаї на тлі спалахів захворюваності на карантин відправили жителів одразу кількох міст. Йдеться про 20 мільйонів людей. Одні з них на самоізоляції вдома, інші – у спеціальних таборах. З початку пандемії у світі захворіли близько 318 мільйонів людей. 5 мільйонів 532 тисячі померли, 263 мільйони одужали.